Астрологічний прогноз на 10 листопада. Овен. Сприятливий день для вирішення накопичених справ або зобов'язань. Не виключено, в справах, що вимагають негайного вирішення, вам доведеться звернутися за допомогою до друзів або родичів. Ваша нестриманість може ускладнити вирішення проблем. Комерційні операції, пов'язані з ризиком, завдадуть збитків. Тілець. Можливі зустрічі з родичами або знайомими. Скоріше за все, до вас звернуться за порадою або допомогою. Не відмовляйте, все повернеться до вас сторицею. Якщо в цей день вас чекає поїздка, будьте обережні, існує ймовірність травми. Близнюки. Зірки пропонують вам саме сьогодні почати серйозні ділові переговори. Вони повинні бути дуже і дуже успішними. Партнерські відносини з представниками протилежної статі будуть сьогодні плідними. Однак остаточний результат буде залежати від вашого настрою і захоплення спільною справою. Вас чекає поворот у долі. Ретельно готуйтеся до нього і бережіть сили. Рак. День несприятливий для починань, так як їх наслідки можуть бути для вас неприємними. Сьогодні краще не старатися і не втручатися в жодні сумнівні справи. Ви можете повернути колесо фортуни в свій бік, якщо відкладете справи і проблеми, з якими зараз можете не впоратись. Постарайтеся допомогти друзям, близьким та дітям. Лев. Марнославство і честолюбство можуть ускладнити вирішення деяких питань. Ризик в комерційних операціях стане причиною фінансових втрат. Невиконані раніше справи вимагатимуть негайного вирішення. У спілкуванні з партнерами слід проявити рішучість і твердість. Діва. Сприятливий день. Не виключено, що вам доведеться з головою зануритись в справи. Більше сподівайтесь на тверезий, холодний розрахунок. І тоді удача сама завітає до вас. Ви зможете вирішити всі проблеми, якщо по-новому подивитесь на суть події. Але будьте обережні, не піддавайтеся на авантюри. Комерційні, ризикові і фінансові операції протипоказані. Терези. Цей день обіцяє бути вдалим. Він відзначений зростаючим потенціалом. В результаті підвищиться працездатність і зросте особиста чарівність терезів, сила переконання. Тому з'явиться можливість для досягнення намічених цілей. Люди творчі зможуть реалізувати свої плани. Сьогодні любовні стосунки стануть джерелом натхнення і підвищенням життєвих сил. Скорпіон. Несприятливий день. Вам буде важко реалізувати свої задуми. Можливо навіть, що ви захочете ризикнути, але робити цього не варто. Рекомендується перечекати і почати ділову активність з вівторка. Ваша недосяжність і холоднокровність можуть виявитися перешкодою у відносинах з близькою людиною. Стрілець. Вірогідні погіршення самопочуття, підвищена дратівливість, стреси. Будьте обережні, не йдіть на поводу у емоцій. Ваша правдивість і прагнення розвісити ярлики можуть послужити погану службу. Поїздку, яку ви сьогодні намітили, якщо є можливість, краще перенести. Козиріг. Ваш життєвий потенціал буде перебувати сьогодні на висоті. Надлишок внутрішньої енергії може привести до погіршення відносин з колегами. Швидше за все, ваша нещира м'якість, меланхолія спровокує прагнення партнера або начальника звалити на вас додаткові обов'язки. Вечір зірки рекомендують присвятити проблемам в особистому житті і духовному розвитку. Водолій. День включення космічної енергії любові. Може трапитись так, що у вашому співчутті та участі потребуватимуть багато оточуючих вас людей. День сприятливий для поїздок, подорожей, прийому гостей, зустрічей. Однак уникайте занадто гучних компаній. Для сімейних водоліїв активний відпочинок і спілкування з дітьми дозволить знайти душевний спокій. Риби. День відзначений зниженням рівня життєвих сил. У багатьох риб сильніше проявиться роздратування, втома і невезіння. Постарайтеся утриматись від емоцій і необдуманих вчинків. Кращим місцем для усамітнення виявиться власний будинок. Зверніть увагу на своє здоров'я. Це був астрологічний прогноз на 10 листопада.